Ольга Закапко талановита, чарівна та впевнена у собі, а ще практично завжди зі зброєю. Ось жінка вдягає спеціальну спортивну уніформу і бере свою улюблену гвинтівку. Вона вже 17 років вірний друг і супутник титулованої дніпровської спортсменки. Ольга зізнається, що кульова стрільба – це її спорт, зрозуміла вже на перших змаганнях. Я на своїх перших юніорських соревнованиях зайняла третє місце, і у мене навіть була... Помню, последние 20 выстрелов без потерь. Без потерь – это без девяток, одни десятки были. Поэтому, да, меня сразу… Я поняла, что у меня будет получаться. Спортсменка холоднокровно прицілюється и робить постріл у мішень. Десятка на електронній мішені – давно звичний результат для Ольги. Її особистий рекорд – 400 очок. Це 40 пострілів поспіль у десятку. У 16 спортсменка виконала норматив майстерки спорту України, а вже за рік отримала звання майстерки спорту міжнародного класу. Нині Ольга Закапко – багаторазова чемпіонка України та переможниця чемпіонатів Європи і світу з кульової стрільби. Каже, чітко пам'ятає практично кожен свій турнір. Я виграла автомобіль на соревнованиях. В Польше. И, наверное, да, самый для меня такой памятный, потому что когда я шла на последний выстрел, я помню, у меня пульс, винтовка, мы прикладываемся щекой, у меня пульс бил в щеку, можно так сказать, и я чувствовала этот пульс по винтовке, но я справилась, и последний выстрел это была десятка. Працювати із Ольгою – одне задоволення, говорить і тренер спортсменки Георгій Коновалюк. Тут більше виходить на перший план, відсотків на 70 – це психологія, психологічна підготовка. Тому що нічого не потрібно розказувати, показувати, всі знають, як настроїтися на змагання, як підійти до змагань, як підібрати кулі, як зробити, відрегулювати зброю. Останнім часом дніпровська спортсменка взялася і за тренерську діяльність. У рідній дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 1 навчає зам кульової стрільби ще зовсім юних спортсменів. Цель – з чемпіонату України виступити хорошо і літом підготовити дітей к юніорському чемпіонату України. Я дуже хочу, щоб мої діти поїхали на перший чемпіонат України, їхній. І мій, мабуть, теж. А ще Ольга Закапко закінчила Дніпровський юридичний ліцей, займається фітнесом, обожнює собак та мріє виховати олімпійського чемпіона. Поки ж готується до власних цьогорічних стартів. Перший у Вінниці вже в лютому. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».